Делегація українських школярів та батьків взяла участь в ознайомчій сесії до двох найкращих університетів Королівства Нідерланди. Традиційно організував поїздку лінгвістичний центр VLS, який готує абітурієнтів до здачі міжнародних іспитів з англійської IELTS та TOEFL. ВЛС приїздять два рази на рік, а ми готуємо презентації Ханзе. Це надзвичайно ефективний спосіб спілкування. Вони можуть на все подивитися і зробити вибір на користь того чи іншого факультету. Ніхто з України більше такого не робить. Ми дуже раді мати такого партнера. Головний позитив в тому, що ВЛС пропагує Ханзе в Україні і у цій школі готують на надзвичайно високому рівні. Центр ВЛС є перепусткою до будь-якого навчального закладу, де викладають англійською мовою, наприклад, до університету Ханзе, що у місті Гронінген. Ханзе – це найбільший університет прикладних наук Північної Європи. Тут пропонують більше 70 англомовних програм. Українці переважно приїздять сюди вивчати міжнародний бізнес, менеджмент та масові комунікації. Хоча маємо вже декілька студентів, які навчаються на факультеті сенсорних технологій та у консерваторії Принца Клауса. Ми виховуємо лідерів, справжніх бізнесменів. Вони повинні бути розумними, вміти спілкуватись, вести перемовини, домовлятись, дивитись на 10 кроків вперед. Для української делегації презентували свої можливості і представники Інституту міжнародних комунікацій та засобів масової інформації. Наша спеціальність є надзвичайно популярною. Ми даємо детальне вивчення комунікацій, технічних засобів спілкування та, головне, людських взаємовідносин. Перш за все, ми приваблюємо тим, що надаємо можливість інтернаціонального спілкування, а відтак – працевлаштування у міжнародних компаніях. Маємо чимало програм обміну з іншими університетами світу. Ще одна складова частина університету – Академія Мінерва. А ще тут пропонують отримати вищу музичну освіту у консерваторії Принца Клауса. Заклад славиться своїм джазовим відділенням. Серед тих, хто здобуває диплом у Ханзе, чимало українців і вінничан, зокрема. Всі вони полюбили університет та й саму країну, як то кажуть, з першого погляду. Сама країна мені дуже сподобалась. Погода тут, чесно кажучи, не дуже, але я на це не зважаю, тому що країна дійсно дуже гарна, дуже добрі, відкриті люди. Тут гарні традиції. Я до Ханзе потрапила через школу VLS, вінницькі курси англійської мови. Я спочатку просто вивчала англійську мову, але потім, коли стало питання, куди я потім іду навчатися, про своє майбутнє, я дізналася про такий шанс, що можна навчатися або в Польщі, або в Голландії, в Ханзе. І мені якось Голландія більше сподобалась, і я вирішила навчатися тут. Попав в Ханзе через школу VLS. Я пішов туди, вчив англійський, готувався к здачі міжнародного сертифікату. І поступило отлічне предложення. Приїхав на ознакомительну сесію, мені здесь понравилось. Я зрозумів, що це універ, де я хочу вчитися. Віктор Михайлович приїжджав до нас з презентацією, розказував нам про Голландію, розказував нам про університет Ханзе. Я був на тій презентації, мені сподобалось. Пізніше я дізнався, що є поїздка. Я з батьками сюди поїхав, обдивився. Мені сподобалося, і пізніше я вирішив сюди приїхати. Ми подивилися перші факультети, і я вибрав BMS, тому що це було більше, я відчував, що це більше моє. Цей навчальний заклад відноситься до категорії таких, що реалізують особливий підхід до здобуття знань. Тут роблять ставку, перш за все, на практичні заняття. Вступ до університету – це перша сходинка у вашій кар'єрній драбині. Роботодавці все більше вимагають від аплікантів практичних знань, а не тільки теоретичних. За нашою програмою студенти виконують безліч проєктів, працюють у провідних компаніях на практиці. Тому наші випускники у 22-23 роки мають за плечима практичний досвід роботи. Звичайно, ми вчимо теорію, але ми маємо проєкти, і там йде більше як на практику. В проєкті є більш міжнаціональний проєкт. Не допускається, щоб було двоє українців. Халява не допускається, тому що вас можуть вигнати з групи.
Але тим не менше це і цікаво, і дуже перспективно в майбутньому. Ще під час навчання студенти проходять практику в провідних компаніях Нідерландів. На четвертому курсі один семестр навчаються в університеті-партнері в інших європейських країнах. Нікіта Пашков рік навчався в українському виші, а потім вступив до Інституту сенсорних технологій Ханзе. Це відділення знаходиться під патронатом корпорацій Philips та Samsung. Студенти розробляють безліч новинок у світі сенсорних технологій. Нікіта був вражений можливостями, які відкриває голландський університет. У нас проблема в більшості вузів. У нас нету достатньо обладнання. Здесь є все. Я проучился здесь 2 месяца, они за 2 месяца купили 4 новых оборудования. У нас есть все оборудование, которое им надо. Мы работаем над своими проектами, которые просто дома появилась идея, хочешь что-то построить. Приходишь, тебе полностью дают оборудование для этого, полностью помогают. А если не получилось? Не получилось? Неважно, ты строил дома, это неважно. Я имею в виду, ты можешь пользоваться всем, что есть в университете, все для тебя. Для того, чтобы построить сенсор для сельского хозяйства, нам нужны немного другие темы по химии, чем когда мы работаем с здравоохранением. Поэтому, когда мы учим сельское хозяйство, сейчас мы строим, допустим, систему, которая анализирует почву полностью. Нам нужны немного другие темы по химии. И сейчас мы именно учим эти темы. Допустим, нам нужно измерить pH уровень обязательно для почвы, обязательно. Все элементы и pH уровень. Для этого мы прошли эти темы по химии, и мы их сразу же применяем. Своєрідний підхід і до викладання та спілкування педагогів з молоддю. Професори надзвичайно відкриті для студентів. Сприяють цьому і маленькі академічні групи у 10-12 осіб. У нас немає масових лекцій, максимум в аудиторії 40-45 студентів. Це дає можливість інтерактивного спілкування, зворотнього зв'язку з групою. Наприклад, я читаю лекцію на тему комунікативних якостей. За тиждень ми зустрічаємося у маленьких групах, і студенти мені демонструють на конкретних прикладах, як вони зрозуміли матеріал. Ми визначаємо недоліки і за тиждень зустрічаємось знову. У Ханзе є система коучів. Це наставники, які курують виконання практичних проєктів. Останні студенти захищають декілька разів на рік. Працюють молоді люди у невеличких групах. Гостроти в спілкуванні та роботі додає надзвичайно строкатий інтернаціональний склад. За що я вдячна ВІЛСу? За те, що приїдучи сюди, я настільки розширила свої горизонти, я настільки зрозуміла, що світ набагато більший, ніж я його бачу, ніж я могла це все зрозуміти. Тому що, живучи в якійсь маленькій країні, спілкуючись з одними тільки людьми, ви цього всього не побачите. А коли ви подорожуєте, коли ви спілкуєтесь, коли ви вчитеся, ви хочете більше. Загалом у Ханзе понад 3 тисячі студентів – вихідців з-за кордону, що становить від 7 до 9% від загальної кількості. Інтернаціоналізм формує толерантність, гнучкість та привчає знаходити спільну мову з різними людьми. Це є одним із секретів високих рейтингів Ханзе в системі європейської освіти. Висока якість в освіті – це не те, що ви можете здобути в одну мить або придбати на аукціоні. Ми інвестуємо в людей. Один із секретів нашого успіху – іноземні викладачі та студенти. Саме тому для нас важлива співпраця з Вінницькою школою ВЛС. Ми працюємо вже багато років і надзвичайно задоволені цим. Ваші студенти мають високий рівень знань, вони навіть психологічно готові до навчання за кордоном. Українців тут шанують за працелюбність та жагу до знань. Студенти з України, які вчаться у нас, особливо з вашого міста, мають дуже високий рівень знань. Одразу видно гарну підготовку. Їм не потрібно відвідувати додаткові заняття з мови. Акцент є, але це не заважає. З українцями легко. Нам, наприклад, більше доводиться працювати з студентами з Азії. Оскільки Ханзе не перший рік працює з іноземними студентами, тож повністю опікується ними. Організовано спеціальний офіс, який займається всім – від оформлення документів для вступу до поселення та екскурсій містом. До нас звертаються з різних питань – як оформити документи в банку, де проживати, де знайти лікаря. Ми всім допомагаємо. Українці зазвичай проблем не мають, бо приїздять від наших вінницьких партнерів школи ВІЛС вже підготовлені. Ми між собою тримаємо контакти, ми спілкуємося. Якщо в нас якісь виникають проблеми організаційні чи на рахунок навчання, ми завжди допомагаємо один одному. Так що ми завжди тримаємо контакти між собою. Незалежно, чи це є перший курс, чи четвертий, ми завжди між собою дружимо. Перша практична порада – купити собі велосипед. Але якщо серйозно, то великою проблемою є те, що молоді люди відриваються від родини, країни, друзів. Це важко. Тому моя порада – бути відкритим, багато спілкуватись і як можна швидше знаходити друзів і однодумців.
Щодо придбання велосипеду, то Джон насправді не пожартував. Нідерланди вважають однією з найбільш екологічно чистих країн Європи. І все завдяки тому, що більшість населення пересувається тут на велосипедах. Для студентів-першокурсників тут пропонують безліч їдалень та великий спортцентр. Щодо оплати за навчання, то для вінничан навіть є спеціальна програма стипендіальних виплат. Якщо підсумувати все вище зазначене, стає зрозумілим, чому випускники та батьки надають перевагу закордонній освіті. Принаймні ті, хто відвідав Ханзе, свій вибір вже зробили.